Вітаю всіх, хто нас дивиться. Традиційно хотів би доповісти по ситуації у Києві. Динаміка розповсюдження вірусу в столиці, на жаль, невтішна. Кількість киян, у яких лабораторно підтвердили захворювання на коронавірус, за минулу добу збільшилась ще на 61 людину. З них троє медиків. За добу, що минула, в столиці, на жаль, ще один літальний випадок. Загалом у Києві вже 612 підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Захворіли 26 жінок віком від 26 до 65 років та 29 чоловіків від 20 до 67 років. Захворіли і 6 дітей, 4 дівчат та 2 хлопців. До лікарень столиці госпіталізували 28 пацієнтів, інші лікуються на самоізоляції під контролем медиків. Зазначу, з випадків, зареєстрованих за минулу добу, ще один в Києво-Печерській лаврі та 3 в Іонінському монастирі. Вчора в лаврі провели посилену дезінфекцію всіх будівель, а також приміщень духовної академії та семінарії. Встановили там медичні пости, вимірюють температуру та рівень оксигенації монахам з ознаками хвороби та тим, хто лікується на самоізоляції. Якщо є медичні покази, їх госпіталізують. Вчора госпіталізували з лаври одну монахиню та 2 учнів семінарії. Здійснили забір на ПЛР-тестування в 20 осіб з семінарії. Сьогодні медики продовжують брати зразки та лабораторні дослідження. Я ще раз звертаюсь до всіх. Залишайтесь вдома на Великодні свята. Не треба йти до церкви, в гості чи на пікніки. Вірус в місті розповсюджується. В лікарнях все більше хворих. Зрозумійте це і не будьте легковажними. Також нагадую, що в столиці працює моніторинговий центр КМДА з протидії розповсюдження COVID-19. Центр вже здійснив понад 4700 дзвінків людям, що перебувають на самоізоляції, тим, хто відвідував країни з великим розповсюдженням хвороби, колу їх спілкування. КМДА уповноважила міські служби та сімейних лікарів здійснювати контроль за дотриманням режиму самоізоляції. Міські служби будуть допомагати поліції в контролі, а громадянам – в дотриманні режиму. Зазначу платформу емоційної підтримки, що запустив на базі Центру освітній хаб столиці, відвідали вже понад 12 тисяч користувачів. До речі, за допомогою звертаються не тільки кияни, а й мешканці інших міст України, дехто з-за кордону, і фахівці нікому не відмовляють допомозі. Географія роботи сайту вже 12 областей України, 14 іноземних країн, хоча більшість – це кияни, 75%. Найбільший щоденний запит – на сервісі – це онлайн-курси, а також психологічна допомога. Майже 50% тих, хто звернувся за персональною допомогою, скаржаться на страх в зв'язку з пандемією та роздратованість потоком негативної інформації.
17% стривожені проблемами дистанційного навчання, а 15% потребують допомоги у зв'язку з насильством в сім'ї. Саме тому на сайті додали окрему послугу індивідуальної консультації щодо випадків домашнього насильства. Їх надають фахівці, які спеціалізуються саме на цих питаннях. На жаль, проблема актуальна для нашої країни, і ми маємо оперативно допомагати людям, які відчували цю проблему на собі. А тепер щодо резонансної теми, що вчора ввечері сколихнула ЗМІ. Та й мене також сколихнула. Щодо того, що першого заступника голови КМДА Миколу Поворозніку нібито спіймали на хабарі та затримали. Вчора в його кабінеті представники СБУ та Нацполіції проводили невідкладні слідчі дії. Я завжди говорив і попереджаю всіх чиновників, якщо слабкі до грошей і не розумієте своєї відповідальності, краще тут не працювати. Головні принципи, за якими люди обирають владу і за якими я став мером – нульова толерантність до корупції та справедливість. Якщо чиновник винен, має відповідати за законом. Тут без варіантів. Я ніколи нікого не покривав і покривати не буду. Але якщо це якісь маніпуляції, політичні ігри, щоб дискредитувати владу, то однозначно повинні відповідати ті, хто за цим стоїть. Я цю справу доведу до кінця, обіцяю. І вимагаю, аби не було політичної заангажованості правоохоронців, відкритого публічного розслідування цієї справи. Перший заступник голови КМДА – чиновник високого рангу. І згідно законодавства такі справи – підслідність НАБУ. Я звертаюсь до НАБУ оперативно розслідувати цю справу і дати відповідь на питання, що хвилюють сьогодні суспільство. Ми всі чекаємо об'єктивного, справедливого розслідування, яке розставить усі крапки над «і». Та відповідальності винних за законом. Хтось повинен сісти, або корумпований чиновник, або хто фабрикував цю справу. А зараз я відповім на питання, які нам приходять з соцмереж та з різних засобів масової інформації. Питання від телеканалу ICTV. Яка кількість ПЛР-тестів у Києві? Які країни нам їх постачають? Кому роблять цей найточніший метод діагностики? Тестування ПЛР на COVID-19 роблять тільки тим, у кого є симптоми хвороби. Або тим, хто мав контакт з хворими, і тим, хто нещодавно повернувся з-за кордону чи контактував з хворими людьми. Але спочатку лікарі за допомогою тестів на інші види вірусу, виключаючи захворювання на них. Якщо не підтверджено іншого вірусного захворювання, тоді матеріал передають для тестування на коронавірусну інфекцію. Саме такий алгоритм рекомендує ВООЗ. Лабораторно досліджують ПЛР-тести у Києві у 3 установах. Це Олександрівська лікарня, 4-та міська лікарня, Київський лабораторний центр МОЗ України. ПЛР-тестів в столиці зробили вже понад 4 тисячі.
Ми постійно закуповуємо необхідні реагенти та самі тести. В основному це виробництво Китай та Південна Корея. Зараз в місті ще є запас ПЛР-тестів, їх близько 1000, і вже сьогодні ми очікуємо на чергову партію цих тестів. Хочу нагадати, що ПЛР вважають точним аналізом, оскільки він фіксує присутність самого вірусу. Зразок матеріалу для цього тестування беруть слізової носа людини. Цей метод дозволяє виявити вірус, навіть якщо в пробі знаходиться всього одна єдина молекула цього геному. Тому роблять такі тести тільки в лабораторіях, де є всі необхідні реагенти та необхідне обладнання. Наступне питання. Чи перевіряєте ви радіаційний фон у Києві, який може бути високим через пожежу в Чорнобильській зоні? Пожежа в Чорнобильській зоні, яка розпочалась 4 квітня, на щастя, вдалося загасити. Втім, за оцінками рятувальників, ще тиждень піде на те, для того, щоб дослідити всі ділянки. На деяких досі спостерігається тління, тому пожежа може спалахнути знов. Користуючись нагодою, хотів би подякувати столичним рятувальникам, які також боролись з вогнем. Зараз стосовно радіаційного фону. Він в столиці в межах норми. Фон не перевищує 0,013 мілінген на годину при нормі 0,03 мілінген на годину. Це, про це свідчить також дослідження наших фахівців і також закордонних експертів. Фахівців з Інституту радіаційного захисту та ядерної безпеки Франції, які підтвердили, що в Києві немає підвищення рівня радіації внаслідок пожежі в зоні відчуження. Для дослідження вони використовували власну систему радіаційного контролю. Хочу вкотре підкреслити, що людська недбалість може призвести до катастрофічних наслідків. І ця ситуація в Чорнобилі не є виключенням. Вчора правоохоронці затримали ще одного чоловіка, який став винуватцем цієї страшної пожежі. Людина підпалила сміття, і вогонь перекинувся на суху траву. Як наслідок, згоріли сотні гектарів лісу. Наступне питання від сайту «Вечірній Київ». Парламент вніс зміни до держбюджету. Як це відобразиться на столиці? Скільки Київ недоотримає, чи може навпаки отримає більше? Всім зрозуміло, сьогодні складна ситуація не тільки в Україні. Криза, яку спричинила пандемія, вже вдарила по економіці таких держав, як США, Китай, Німеччина. Ми отримуємо інформацію в багатьох країн. І, звісно, Україна несе великі фінансові втрати також. Київ – не виключення. Вже сьогодні можна говорити, що столиця втратила більше 1 мільярда гривень через заходи, пов'язані з пандемією коронавірусу. Я не виключаю, що ця цифра може збільшитись. Ситуація ускладняється тим, що поки неможливо точно визначити, скільки буде тривати карантин. Тому ми вже ухвалили відповідне рішення та скоротили витрати нашого міста на 4,1 мільярда гривень. Це боляче, але
на жаль, необхідні кроки. Ми повинні зробити все, аби місто протрималось і скоріше повернулось до нормального, звичайного життя. Хочу наголосити, що на кошти на розвиток нашого міста залишились і будівництво важливих об'єктів інфраструктури нашого міста не зупинено. Ви можете побачити, що тривають роботи на Подолсько-Лисиченському мостовому переході. Також ви вже до літа ми завершимо капітальне оновлення двох шляхопроводів над проспектом Степана Бандери. Триває реконструкція Борщагівського шляхопроводу. Там скоро відкриють ще дві оновлені автосмуги. Як ми і обіцяли, вже відкрили рух з'їздами Шулявського шляхопроводу та відновили рух на вулиці Богатирській. Триває також будівництво двох нових станцій метро на Віногради. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. Дякую.